я рада представити вам співачку Катерину Сердюк, яка є учасницею музичної премії Полтавщини 2020 і представницею у номінації «Співачка року». Доброго ранку, Катя. Доброго ранку. Катя, скажіть, будь ласка, як настрій взагалі у вас зранку? Настрій чудовий, позитивний. Чи якісь проблеми з прокиданням вранці були сьогодні чи ні? Ні, ви знаєте, не було, адже коли в мене якась подія, у мене завжди піднесений настрій, я не хвилююся, завжди позитивно налаштована. А в мене таке питання, ось щойно народилася, а ви як прокидаєтесь? Ви не розпівуєтесь одразу, знаєте, є такі співаки, коли прокидаються, там, ну, якось і так. Будять всіх, хто живе з ним в квартирі, своїм співом. Так. Ну, ви знаєте, якщо якийсь конкурс, концерт, то, звісно, тоді я розпівуюсь. З самого раночку починати. Так. Добре. Так, ну, ми вже сказали, що Катя є співачкою і учасницею музичної премії Полтавщини. І для того, щоб ближче познайомитися з її творчістю, пропонуємо переглянути відео. Так. Як же мені на кричу? Чудовий спів, так, і дуже незвично для сучасності, народний спів, так, і ще й акапельний. Чому саме такий стиль був обраний тобою? Ви знаєте, насправді я співаю і естрадні пісні, джаз також, але чомусь моя душа, знаєте, лине саме до української народної пісні. Можливо, тому що я виростала в сільській місцевості, ходила разом з мамою на хор, і там переважно хор виконував українські народні пісні. І саме, мабуть, тому я проникнулась нею і, мабуть, тому пішла цим шляхом. Катя, я хочу запитати в тебе ще раніше, взагалі, коли ти почала співати, і чи ти пам'ятаєш той момент, коли ти сказала собі, ну так, напевно, я можу займатися цією справою трішки більше, ніж любитель? Насправді, співати я розпочала ще у віці 3 років. Угу. Це було 20 років тому. Чого собі? Три рочки, це ж зовсім маленькою ти була. Так, насправді, я виростала тоді на піснях зовсім не дитячих. Тобто, це були дорослі пісні. Особливо Кіркоров, Валерій Міладзе. Так, дуже незвично, як для дитини. Але мені дуже подобалось. І от, уже підростаючи, я виступала на всіх сільських святах, на всіх лінійках шкільних, коли пішла до школи. Згодом це переросло більш професійне, тобто я почала займатися в вокальній школі, Кобиляцька дитяча музична школа під керівництвом Шишацької Тамари Олександрівни. І саме вже з нею ми розпочали професійно постановка голосу, вибір репертуару. І розпочалися мої конкурси серйозні, вже районні, обласні. Згодом, закінчивши 11 клас, я вступила до педагогічного університету. Там я навчалася не на музичному факультеті, а на факультеті технологій та дизайну, спеціальність культурологія. І співала, і знову ж таки, насправді ні, я співала у Сергія Володимировича Вовченка, гурт «Вікторія». Так, і вже закінчивши бакалаврат, вступила до Київської муніципальної академії музики імені Глієра на магістратуру за спеціальністю народний вокал і паралельно здобувала 2-ю вищу освіту в Київській муніципальній академії естрадного та циркового мистецтва за спеціальністю естрадний вокал, що вже закінчила магістратуру. І тепер викладаю в Кременчуцькому професійному ліцеї імені Макаренка. Тобто ти працюєш за спеціальністю?
повністю професійно викладаєш, так. І твоя професія пов'язана з музикою. Так, я це дуже щаслива, що можу навчати діток співати. Ага. Не тільки співати, також я являюсь керівником ансамблю «Барабанщиць». Вау! Так, у нас такий творчий колектив, дівчата, їм це дуже подобається. Ми нещодавно з Анею також себе відчули барабанщиками, пам'ятаєш? Буквально ось цього понеділка до нас приходили хлопці з Live Drums Show, і вони нам дали змогу спробувати себе. Це дуже круто, так. Так, ми зазвичай запитуємо, так, як ви поєднуєте роботу і творчість, а тут все просто поєднано настільки, що улюблена справа стала справою всього життя, і це дуже класно. Катя, ти вже сказала про різноманітні конкурси, так, я знаю, що ти є учасницею міжнародних конкурсів. Розкажи про них, де ти брала участь і які досягнення в тебе там? Знаєте, досягнень вистачає, так би мовити. Головні для мене досягнення – це ті, які були ось влітку. Це Польща – перше місце, Словенія – перше місце. На жаль, вони через карантинні заходи були дистанційними, але тим не менш це було дуже хвилююче, дуже яскраво, дуже переживала. Тим не менш все пройшло успішно, задоволена результатом і є. Знаєте, так би мовити, плани на майбутнє, ще подальшому брати участь більш масштабним, тобто поїхати за кордон і взяти участь вже безпосередньо там. А як проходять зараз ці онлайн-конкурси? Потрібно надіслати своє відео, чи в якому це форматі все відбувається? Аудіозапис. Насправді проходить декілька етапів. Спочатку я відіслала своє відео, організатори переглянули, чи підходжу я їм, адже від України мали бути дуже сильні представники. Майже місяць я чекала від них відповіді, і кожного разу, знаєте, це дуже хвилююче. Коли цілий місяць чекаєш, кожного дня переглядаєш почту, чи не надійшло повідомлення, ну, це насправді дуже таке напруження. І дійсно надійшло позитивний відгук, рецензія, і мені сказали, що я можу заповнювати заявку і відправляти відео сам вже на Польщу. Там нас оцінювало журі, яке профільним було. А згодом, коли я зайняла перше місце, ще було другий етап, коли оцінювало міжнародне журі з 7 країн. І це було взагалі, знаєте, таке якесь відчуття, що о Боже. Тим не менш, майже. Так, так. Але тим не менш, все пройшло успішно, і там ще я отримала звання лауреата. Тобто я дуже задоволена. Тобто проходить не один етап. Так, зрозуміло, зрозуміло. Ну, перед тим, як ми поговоримо про музичну премію, яка ось відбудеться вже дуже скоро, де ти приймаєш також участь, я хочу ще скористатися такою нагодою. В нас сьогодні професійна співачка, яка навчає людей співати. Я хочу почути декілька порад, можливо, батькам, можливо, людям, які хочуть співати. Знаєш, якось ти починала щось там, я також Кіркорова колись співав. Так, можливо, мені треба якийсь поштовх до того, щоб почати співати. Ось які поради ти можеш? Так, які поради? Дати? І мені цікаво, як взагалі виявити, чи твоя дитина схильна до співу. У мене, наприклад, зростає дві донечки, вони постійно співають вдома, але я не професіонал, мені важко так розрізнити, чи вміють вони співати, чи просто це любительський якийсь спів. Потрібно йти до професіонала, чи можна це якось виявити вдома? Знаєте, я думаю, що спершу потрібно поговорити з дитиною, чи хоче вона цим займатися, щоб це було не змушуючи дитину, а так, добровільно. Звісно, що потрібно проконсультуватися з професіоналом, відвести дітей на прослуховування, а згодом вже, якщо дійсно в дитини є слух, відвести до викладача, який вам подобається, обрати напрямок для дитини, тобто це чи естрадний вокал, можливо, навіть академічний дитина захоче. Тобто. І, звісно, що не хвилюватися, підтримувати дитину в будь-якому випадку, в будь-якому напрямку. І для дитини це буде саме найголовніше, що її підтримують. І, ви знаєте, для мене дуже великим стимулом була підтримка моєї мами, яка завжди мене підтримала в будь-якій ситуації, в кожному конкурсі. Вона мене стимулювала до того, що головне не перемога, головне участь. І в мене було бажання самовдосконалюватися і все ж таки йти до тієї перемоги.
Так, зрозуміло. Катя, я ще хочу записати все ж таки, я, користуючись нагодою, не часто до нас приходять професійні прям викладачі. Так, із такою вищою музичною освітою. І які займаються справою улюбленою по спеціальності, як то кажуть. Я все ж таки хочу дізнатися, що потрібно, щоб співати. Чи достатньо мати слух? І чи ще щось потрібно? Голос, може, я не знаю, зовнішність. Якщо співати, то, мабуть, голос дійсно важливий. Ну, ось нехай професіонал відповість. А ви знаєте, насамперед, звісно, потрібен слух, потрібен голос, але потрібна віра в себе. Без віри в себе, я вважаю, не вийде нічого. Адже коли ти просто співаєш, да, от в мене нічого не вийде. В тебе нічого й не вийде, бо в тебе немає якоїсь цілі. Потрібно завжди вірити в себе. На мою думку, це саме головне. Адже коли ти співаєш, не маєш якоїсь мети, так? Ну, це просто буде. Так, я зараз, Катю, давайте знов-таки, користуючись нагодою, ви можете зараз виявити, чи є в нас голос? Я чи проти. Ви знаєте, я в ефірах ще є. Є, так? Так. Ага, слух. І слух не є. Все, Аня, треба, я тобі давно казав, треба співати. Що ми все, співай. Сидимо і давайте підтримаємо Олександра. Ні, не буду. Я звісно, я вірю в себе, але не настільки, щоб прямо зараз почати співати. Добре, Катю, давайте поговоримо про музичну премію. Ви вперше приймаєте участь? Так, я приймаю участь вперше. Так. Того року я випадково побачила в стрічці новин, що відбулася така музична премія. І в мене там десь так, ой, чудово було прийняти чому участь. Так. І тут цього ж року знову ж таки, зовсім випадково, на просторах Фейсбуку, я побачила, що відбудеться така премія. Я подала свою заявку і прийшла. Угу. Так. А ви там будете в номінації «Співачка року» з народною піснею, я так розумію, так? Ну, це поза конкуренцією, наскільки я розумію. Тобто... Взагалі складна, мені здається, конкуренція. Народна пісня і естрадна пісня, тому що естрадну пісню... Можна витягнути музикою. Музикою і взагалі цінителів більше, мені здається, естрадного співу, ніж народного. Але в народному такий колорит, такий фольклор, так? Мені здається, така душа. Так, це ти вірно сказала, душа, так. Душа. Так. Ну, в будь-якої пісні, напевно, є душа, але в народній вона більш відкрита, так, як на мене. А, що ж, Катю, скажи, будь ласка, які в тебе очікування від цього конкурсу? Як ти взагалі собі його змальовуєш в уяві? Чи, знаєш, як то ми багатьом кажемо, уявіть собі, це червона доріжка, оголошують номінантів, з конвертика дістають ім'я переможця. Як ти уявляєш собі взагалі, як буде відбуватися це все? Звісно, я буду хвилюватися. Адже це така подія визначна. Але я очікую нових знайомств, нових вражень, почути щось новеньке для себе відкрити, прийняти досвід інших виконавців, це безперечно. Тобто, якось так. Так, я так розумію, Катю, ти націлена на перемогу, так? Я не націлена справді на перемогу. Звісно, хотілося б, але я сприйму будь-який результат. Тобто я не засмучусь це ні в якому разі, адже це нова така щаблина, яка дуже визначна. Мені здається, всі учасники музичної премії вже заздалегідь є переможцями, тому що так, насправді виконавці дуже сильні. Коли я переглядала, то знаєте, дійсно приємно дивитися на кожного. І приємно бути в такій конкуренції. Так, так. Катю, ми бажаємо тобі успіху, ми бажаємо тобі перемоги. І як завжди, ми нашим гостям пропонуємо звернутися до глядачів, щось від себе побажати. Просто можеш гарного дня побажати. А також можеш попросити тебе підтримати ось на цю камеру. Будь ласка. Шановні глядачі, я бажаю вам позитиву, гарного настрою. А учасникам гарного дня.